Сьогодні я шукаю ідеальний холодний червоний колір. Не зраджуючи своєму підходу, я зібрала базу для порівняльного дослідження в різних сегментах. Європейський преміум від Lafran Bourjois, українська професійна серія Rosa Gallery та учнівська лінійка також від Роси. Оскільки моїм фаворитом в роботі є пірол рубіновий від Rosa Gallery, довелось шукати цей самий пігмент в інших лінійках. Проте виявилось, що в обраних брендах цей пігмент відсутній. Довелось піти іншим шляхом і обрати матеріали не за кодом на тубі, а за максимальною схожістю оптичного спектра, щоб отримати однаковий художній ефект. У професійній лінійці Lafran Bourjois найближчим родичем виявився хінокардін рожевий, а в учнівській серії від Роси цей відтінок відтворено сумішю нафтолового червоного та діоксазину фіолетового. Цей дослід – це спроба перевірити на практиці, чи можна різними хімічними шляхами досягти однієї художньої мети. Щоб зрозуміти логіку цього тесту, варто згадати, як взагалі еволюціонував цей колір. Шлях червоного – це перехід від небезпечних мінералів до сучасних промислових технологій. До 19 століття художники не мали одного стійкого червоного. Для щільних вогняних підмальовків використовували кіновар – красивий, але дуже токсичний сульфід ртуті. А для прозорих лисувань брали натуральний краплак із кореня марени або кармін із комах кошенілі. Майстри викручувались завдяки складній багатошаровості. Вони наносили глухий теплий шар кіноварі, а зверху закривали його 5-10 тонкими шарами прозорого, рослинного чи тваринного краплаку. Тільки так оптично вдавалось отримати глибокий королівський пурпур, який зараз можна побачити на полотнах Тіціана чи Рембрандта. Другим етапом можна вважати початок 19 століття. Все змінилось з розвитком хімії, коли в 1826 році з коріння марени виділили головну речовину – алізарін, а згодом навчились її синтезувати штучно. Так з'явився знаменитий алізарін Крімсон. Виробництво здешевилось і митці нарешті отримали доступний глибокий холодний червоний колір у тюбіках. Проте згодом виявився величезний його мінус – цей пігмент не витримує перевірки часом. Під дією світла в тонких шарах він просто вигоряє, а у щільних сумішах непередбачувано темніє. Саме тому я в своїй практиці його не використовую. Паралельно на початку ХХ століття з'являється кадмій червоний. Він здійснив революцію в епоху імпресіонізму, ставши безпечною та неймовірно покривною, глухою альтернативною старовинній кіноварі. Проте кадмії мають виключно теплий сонячний характер з нахилом у помаранчевий спектр і абсолютно не підходять для делікатних лисувань. Останнім етапом розвитку можна вважати сьогодення. Це ера високих технологій, де з'являються пігменти, що прийшли в мистецтво з важкої промисловості. Хімічна еволюція подарувала художникам хінокрідони, зокрема піддослідний PR-19 від Lafran, які дали кришталеву прозорість та яскравість у рожево-малиновому спектрі. Фінальною точкою у пошуках чистого художнього ефекту стали піроли. Саме наш пігмент PR-264 від Rosa Gallery. Він дає той самий шляхетний, глибокий рубіновий тон, який століттями шукали старі майстри, але з максимальною світлостійкістю. Він не тьмяніє. Саме зараз на екрані можна бачити проміжний етап роботи над однією з моїх картин серії «Неминуча». Вона виконується саме цим пігментом – піролом від Rosa Gallery у техніці багатошарових лисувань.
І переходимо до дослідів. У відео ви побачите дослідження чистого пігменту з тюбика на щільність та наявність зв'язуючого, справжню фарбувальну здатність пігментів у розбілах, аналіз поведінки фарби в лисувальному шарі та перекриття чорної смуги, де ми визначимо реальну прозорість кольору. Дослід номер 1. Аналіз чистої пасти. Перший зразок від Lafran Bourjois. При доволі плинній слухняній консистенції надлишку вільної олії не спостерігається. А під час розтягування мазка чітко проявляється його холодний, рожевуватий підтон. Зразок від Rosa Gallery, і одразу можу відзначити, що він просто вражає своєю щільністю. Паста настільки густа, що для видавлення її з туби мені довелось прикладати фізичне зусилля. Припускаю, що справа в максимальній концентрації самого пігменту, або ж його в хімічній природі. PR264 надзвичайно олієвмісткий, тому він просто ввібрав у себе все сполучне, не залишивши жодного надлишку. Попри це, під час розтирання немає жодних грудочок, пігмент перетертий просто ідеально. Останній зразок – учнівська серія від роси, відтінок Кармін. Це суміш двох пігментів, яка в масі також дає холодний малиновий підтон. Одразу помітно, що ця фарба містить значно більше сполучного. Вона м'яка, плинна і суттєво поступається за щільністю пасти двом попереднім професійним зразкам. Дослід номер 2. Розбіли. Це мій улюблений етап, адже саме білила виявляють приховану фарбувальну здатність пігменту. Для чистоти експерименту я підготувала максимально однакові частки титанових білил на інертній плівці. Поки на екрані ви бачите підготовку до досліда, цікаво зазначити, коли я шукала сучасний відтінок пігменту PR264 в лінійці Lafran Bourjois, яка існує на ринку вже понад 300 років, виявилось, що в них такого нема. Справа в тому, що європейські виробники з великою історією є дуже консервативними. Їх палітра формується поколіннями, і вони не поспішають переходити на нові хімічні пігменти. Якщо класичний хінакридон і так повністю закриває всі колористичні потреби, вони не будуть вносити зміни. Спостерігаємо за дослідом розбілів зі зразком номер 1 від Lafran Bourjois. Щільний мазок залишається чистим червоним, і попри густину, крізь нього красиво просвічується текстура полотна, що підтверджує його високу прозорість. У розбілах я отримала чистий рожево-малиновий тон. Фарбувальна здатність та градація кольору цієї фарби ідеальні для тонких художніх задач.
Наступний зразок від Rosa Gallery. Через густину фарби наносити чистий мазок було дуже складно, фактично неможливо. Фарбу обов'язково треба розводити медіумом. Попри те, візуально вона виглядає дуже шляхетно та глибоко. Щодо розбілів, через природу самого пігменту колір у розбілах поводиться зовсім інакше. Він не йде у рожеву ніжність, а стає висвітленим, трохи приглушеним червоним. Це дуже специфічний відтінок теплого тіла. Саме такий тон з'являється, коли червоніють щоки в портретному живописі. Наступний зразок від студійної роси. У розбілах 1 к 5 та 1 к 10, які ми зараз побачимо, колір виявився практично ідентичним, що трохи розчаровує, адже отримати делікатну світлу градацію з цією фарбою буде дуже складно. Виробник зазначає цю фарбу як напівпокривну, хоча візуально вона здається рідкою. Для того, щоб використати її у цих цілях, я думаю, варто буде попередньо видалити надлишок олії або наносити двічі. Наступний тест номер 3 – аналіз лисувального шару. З кожним тестом я намагаюсь оптимізувати точність експериментів у домашніх умовах. Мій особистий лайфхак – використання медичного шприця для точного дозування медіуму. До речі, на каналі є про це відео. Для кожного зразка я беру рівно по 0,2 мл класичного трійника і спостерігаємо за поведінкою зразків. Для Фран-Буржуа за такої кількості медіуму демонструє ідеальну плинність. Пігмент розтирається без жодної грудочки. Лягає кришталево-прозорим, дуже інтенсивним шаром. Якщо знадобиться ледь помітний відтінок, доведеться розвести його значно більше. Зразок від Rosa Gallery, і тут в мене виникла технічна проблема. Мої 0,2 мл медіуму просто зникли. Через величезну концентрацію пігменту паста миттєво вібрала розріджувач і справжнього лисувального шару не вийшло. Фарба лягла звичайним щільним мазком. Нагадаю технічне правило. Лисуванням називається лише шар, де лаку та олії в складі суттєво більше, ніж пігменту. Саме медіум створює прозору лінзу, яка забарвлюється кольором. Для лисування цією фарбою медіуму потрібно брати щонайменше втричі більше. Зразок від Rosa Studio. Через меншу концентрацію пігменту та більшу кількість заводської олії фарба чудово розчинилась у трійнику. Нанесений шар вийшов дуже яскравим та прозорим. Цей ефект дає діоксазин фіолетовий PV23 у її складі. Він оптично робить лисування дуже соковитим та холодним. І останній на сьогодні тест – це перекриття чорної смуги. Чорний колір – це ідеальна пастка для світла. Саме на ньому розкривається справжня якість та чистота зв'язуючого речовини.
Щоб дамарний лак стрійника не створював передчасної глянцевої плівки, для цього тесту я використала чисту льняну олію. Зверніть увагу, що поки триває цей дослід, всі зразки виглядатимуть чисто червоними. Справа у тому, що тут працює оптична фізика нашого зору. Чорна смуга повністю поглинає довгі хвилі світла. Тонкі, світлі, рожеві візуальні вібрації, які ми бачили у розбілах на білому фоні, на чорному просто гаснуть. Око фіксує лише найщільнішу насичену червону частину спектра. Це чиста оптична ілюзія. Чорний колір наче з'їдає делікатну рожеву матовість і робить холодний червоний візуально монолітним. Отже, Лефранц Буржуа впорався відмінно. На чорному фоні колір залишився глибоким, без мутного нальоту. Роса Галері вимагала більше олії через свою сухість, але лягла ідеально, м'яко забарвлюючи чорну смугу без ознак сторонніх домішок. Роса Студія також показала чудову прозорість, остаточно спростувавши свою заявлену напівпокривність. Через неї чорний проглядається без жодних перешкод. Підбиваючи підсумки, можна чітко побачити закономірності брендів. Лефранц Буржуа тримає свій традиційний рівень. Фарба після висихання залишається більш шляхетною, матовою, і ця властивість стабільна від туби до туби. Роса Галері має інший характер. Виробник додає до сполучного компоненти, які дають виражену глянцеву блискучу плівку, що залишається після висихання. Кожна з цих фарб красива і має свій унікальний характер. Проте назвати їх взаємозамінними точно не можна. Цей аналіз завершено, а я прощаюсь. Посилання на мої попередні дослідження вже з'являються на екрані.